Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся телевізійний пархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії. У нашому випуску сьогодні розповідь про важливі події в житті всієї Української православної церкви і нашої Одеської митрополії. Більше 350 тисяч вірних Української православної церкви пройшли хресним ходом по столиці України. День пам'яті Хрестителя Київської Русі митрополит Одеський Ізмирський Агафангел звершив богослужіння в Одеському храмі на честь князя Володимира і мучениці Людмили. Свято-Ілінський Одеський чоловічий монастир прибула точна копія чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Троєручиця, написана і освячена в Хіландарському монастирі на Афоні. У 2021 році хресний хід на честь Дня Хрещення Русі став наймасовішим за історію. 27 липня, напередодні свята, після завершення молебню в Києві на Володимирській гірці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій разом з представниками помісних православних церков, єпископатом і духовенством Української православної церкви очолив великий хресний хід з чудотворними іконами у свято Успенську Києво-Печерську лавру. Пряму трансляцію урочистого молебню і всеукраїнського хресного ходу здійснював телеканал «Інтер». Усього торжества Української православної церкви на честь Дня Хрещення Київської Русі висвітлювали 455 представників українських та зарубіжних засобів масової інформації. У молитовному ході цього року взяли участь понад 350 тисяч православних віруючих з 53 єпархій Української православної церкви. І найголовніше – це не число людей, яке було величезним. Головне – це те, що всі ці люди не побоялися висловити вірність своїй церкві в умовах тиску на неї з боку можновладців і продемонстрували всьому світу, що вони вірні церкві в повному розумінні цього слова. Масштабний хід пройшов центральними вулицями Києва від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври, щоб після взяти участь в урочистому всенічному бдінні. Хресний хід супроводжували мощі святого князя Володимира і чудотворні ікони Пресвятої Богородиці, які були доставлені в столицю. Почаївська та Зибненська чудотворні ікони Божої Матері із заходу нашої країни, Святогірські ікони Божої Матері зі сходу, Каспарівська ікона Божої Матері з півдня і Любицька ікона Божої Матері з північної частини України. Єпископати духовенства вже зібралися на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври, щоб звершити всенічне бдіння, а прихожани ще довго продовжували прямувати вулицями столиці з молитовними піснеспівами. У День Хрещення Київської Русі Православна Церква вшановує пам'ять її хрестителя, святого рівноапостольного великого князя Володимира. 28 липня високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмирський звершив святкову божественну літургію в храмі на честь рівноапостольного князя Володимира і святої мучениці Людмили, розташованому на Французькому бульварі. 28 липня наша церква відзначила 1033-річчя Хрещення Київської Русі. Найбільшою подією, яка змінила весь хід вітчизняної історії. В цей же день церква святкує пам'ять святого рівноапостольного великого князя Володимира, хрестителя Русі. У Одесі на Французькому бульварі є храм, освячений на честь великого князя, який в цей день відзначає престольне свято. В торжество божественну літургію тут звершив архіпастир Одеської землі, високопреосвященніший митрополит Агафангел у співслужінні духовенства Одеської єпархії. Князь Володимир народився близько 960 року і був онуком святого рівноапостольної княгині Ольги. До прийняття християнства вважався жорстким правителем, який спирався на язичницькі традиції, але прийняття хрещення повністю його змінило. Хрестився князь в Корсуні в 988 році. Ця ж дата вважається офіційним початком хрещення Русі. Повернувшись до Києва разом з грецькими священнослужителями, Володимир хрестив жителів міста –
У призначений день кияни зібралися на березі Дніпра. Прийшов сюди і сам Володимир з християнськими священиками. Увесь народ увійшов в річку. Дорослі тримали на руках немовлят. Священики на березі читали молитви. А святий Володимир молився Богу і доручав йому себе і свій народ. Святий Боже, святий крепкий, під час святкової літургії були піднесені молитви до Господа за прісна пам'ятного покійного блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, а також за мецената, почесного громадянина Одеси, героя України Володимира Станіславовича Філіпчука, чиїми працями був побудований храм на честь святого князя Володимира та мучениці Людмили, княгині Чеської. У ході богослужіння митрополит Гафангел звершив священицьку хіротонію випускника Одеської духовної семінарії диякона Павла Левері. Після прийняття християнства сам князь Володимир говорив про себе: «Господи, був я як звір, жив по-скотськи, але ти приборкав мене. Слава тобі, Боже!» Він припинив військові походи на сусідів і жив мирно з усіма народами, лише обороняючи кордони від кочівників-печеніїв. Княжий двір був відкритий для бідних і нужденних. Святий князь, якого ще за життя в народі стали називати «Красне сонечко», роздавав людям їжу, одяг та гроші, повертав свободу невільникам і полоненим. Святий рівноапостольний великий князь був обдарованим правителем, який не тільки вдало обороняв рідну землю та зміцнював її межі, але й займався розвитком освіти в своєму князівстві. Помер великий князь Володимир 28 липня 1015 року в селі Берестово неподалік від Києва. Похоронили святого князя в заснованій ним Київській Десятинній церкві. Дніпро стебило язичницький мир, який не знав істинного Бога і мав огромне влияння в то время на общество. И потому крещение Руси было благодатной силой Божьей, которая почила равнопостное князя Владимира, и он, приобщивший сам к свету Христову, и соделал Русь святою землею. В 2010 году благословение Высокопреосвященнейшего Владыки Агафангела, митрополита Одесского и Израильского, был построен этот храм. Храм построен из дерева, буквально без единого гвоздя, за 5,5 месяцев. Это Володя, супруг, старался, и при помощи благочинного отца Павла, который наставлял и помогал, руководили этим строительством, и в течение 5,5 месяцев храм был построен. Сегодня мы собрались вместе, чтобы молитвенно почтить и вспомнить имя святого равноапостольного великого князя Владимира, сложную историческую личность, человека, который крестил Русь и совершил исторический перелом в судьбах многих поколений. Но он также изменил свою собственную жизнь. И поэтому сегодняшний день – это память о удивительной метаморфозе, когда властный и жестокий князь-язычник становится христианским святым. «24 липня в Свято-Ілінський Одеський чоловічий монастир для постійного зберігання прибула точна копія чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Троєручиця, яка була написана і освячена в Хіландарському Афонському монастирі. Зустріч ікону очолив владика митрополита Гафангел. Напередодні дня вшанування чудотворного образу в Свято-Ілінському чоловічому монастирі було звершене всенічне бдіння, а в святковий день 25 липня – божественна літургія». Під урочисті дзвони безліч віруючих міста Одеси на чолі зі своїм архіпастирем, високопреосвященнішим Агафангелом, митрополитом Одеським та Ізмаїльським зустріли точну копію ікони Пресвятої Богородиці Троєручиця
яка була написана і освячена для свято Іліїнського Одеського монастиря в сербському Хіландарському монастирі на Святій Горі Афон. Після зустрічі ікони митрополит Агафангел у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, а також численного міського духовенства очолив всенічне бдіння в день пам'яті ікони Божої Матері Троєручиця. Канун праздника Троєручиці ми прийшли сюди для того, щоб зустріти достойно і праведно причисти і чисти Пресвятую Владичу нашу Богородицю Преснодєву Марію. Ее чудными иконами с Афона наполнилась наша Одесская земля, как и прежде, когда здесь были три афонские подворья до революции, а в последующие времена эти святые иконы, привезенные с Афонской горы, с Ватопеды, из других монастырей, наполнили наши святыни и Святую Успенский кафедральный собор, и Спас Преображенский, і Успенський монастир, і Іллінський монастир. 25 липня, в день святкування ікони Богородиці Троєручиця, митрополит Агафангел очолив святкову божественну літургію в Свято-Іллінському чоловічому монастирі, де разом з духовенством Одеської єпархії та безлічю віруючих молився перед іконою Пресвятої Владичиці. Події, які поклали початок прославленню ікони Божої Матері Троєручиця, відносяться до 8 століття, до часів іконоборства. За ревне шанування святих ікон преподобний Іоанн Дамаскін був обвинувачений імператором Левом III Ісавром в державній зраді. Калів наказав відсекти у преподобного кисть і повісити її на ринку. Святий Іоанн випросив відрубану кисть, доклав її до суглобу і став молитися перед іконою Божої Матері. У сновидінні постала йому Богоматір і сказала: «Ти зцілений, працюй же старанно цією рукою». Прокинувшись від сну, преподобний Іоанн побачив, що рука не пошкоджена. На знак подяки за зцілення він додав до ікони зроблену зі срібла руку, від чого ікона й отримала назву Троєручиця. Святий Боже, за божественною літургією була здійснена священицька хіротонія – одне з семи таїнств православної церкви. Не кожного Господь сподобляє такої честі. Місія священика в цьому світі важка, але святі отці наставляють, яке випробування не посилає Господь, він завжди дарує сили для його проходження, якщо людина повністю вірить йому. «Не ви мене вибрали, але я вас вибрав». Історія говорить, що незабаром після чудесного свого зцілення Іоанн Дамаскін пішов в обитель святого Сави Освященого, де прийняв чернечий постриг. Ікону Божої Матері преподобний взяв в монастир із собою. Вона перебувала в обителі святого Сави Освященого до 13 століття. Потім її з благословенням передали в дар святому Саві, архієпископу сербському. У Сербії чудотворний образ Богородиці Троєручиця зберігався до турецької навали, а нині перебуваю на Святій Афонській горі в сербському монастирі Хіландар. І через образ свій Божа Матір неодмінно чує голос кожного, хто вдається до її допомоги та заступництва. Подібно до того, як кожна мати відгукується на прохання своєї дитини. Yeah.
Благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 23 липня у свято Архангел Михайлівському жіночому монастирі був відкритий притулок для людей, які постраждали від домашнього насильства. За даними Національної соціальної служби, за минулий рік органи і установи, які протидіють домашньому насильству, зафіксували в цілому по Україні понад 200 тисяч звернень про насильство в сім'ї. У відкритті притулку в Одесі взяла участь міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Притулок при жіночому монастирі розрахований на людей будь-якого віку, які постраждали в стінах рідного дому від своїх близьких. Соціальний проєкт. Ми відкриваємо прихисток для осіб, що зазнали насильства в сім'ї. Ну і перш за все, дозвольте надати слово пані міністру. Вона все краще розкаже, ніж ми. Бо це соціальний проєкт, повторюю, це проєкт, який буде йти через саме структуру міністерства. Дякую, Матанко Єгуменя. Я сьогодні тут для того, щоб ще раз привернути увагу суспільства до великої глобальної проблеми. Це насильство проти жінок, дітей, літніх людей, дівчат. І сьогодні, ви знаєте, з цим треба протидіяти, цьому треба запобігати, але й потрібно людям давати допомогу. Сьогодні гарний приклад того, як місцева влада, як благодійні релігійні організації спільно працюють над тим, щоб надати людям допомогу, соціальні послуги, щоб люди не були ізольовані, щоб люди були психологічно підтримані і взагалі, щоб люди знали, що вони не сам на сам з цією бідою. Домашнє насилие, насилие в сім'ї стало большою проблемою, особливо в період ковіда, і потрібно як-то на неї реагувати. Создание центру по противодействию насилия в сім'ї здесь, в Домі Милосердия, при Свято-Архангельському женському монастирі по благословению Його Високопресвященства митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, це одна із дуже скромних попыток допомоги таким людям. Я думаю, що наш почин буде способствовать тому, що і інші волонтерські і общественні організації відкликнуться на призыв. Хотелось бы, чтобы и наши прихожане, и наши люди также делали все, чтобы насильство в семьях не перерастало в агрессию, не становилось грехом, который калечит человеческие души. Сьогодні состоялась встреча в Свято-Архангельском женском монастыре с министром социальной политики Малиной Владимировной. От встречи очень добрые впечатления. Услышали, что человек действительно
понимают и осознают ту меру ответственности, которая возложена на государственного чиновника, и намечены многие добрые совместные планы в реализации проектов, совместных проектов с Одесской епархией, что очень радует. Конечно, мы не можем подменять государственные структуры, но соработничество государственных чиновников и церкви, оно, конечно, принесет достойный плод. Я с радостью откликнулась на приглашение посмотреть, как работает на практике реальный механизм взаимодействия местной власти, религиозных организаций, благотворителей в направлении создания служб помощи людям. И сегодня вот при монастыре был открыт приют для людей, для женщин в основном, потому что в основном от этого глобального такого проблемного явления страдают женщины, это домашнее насилие, приют для женщин, которые пострадали от домашнего насилия. Домашнее насилие сегодня, к сожалению, является таким глобальной проблемой, и особенно это все мы ощутили в ковид, когда пандемия закрыла многих людей дома, когда люди оказались один на один со своими проблемами и вызовами и не смогли справиться, и поэтому действительно вот в этот 20-й год мы увидели большой всплеск домашнего насилия, звонков от людей, которые требовали нашей, от государства, от местной власти помощи. И сегодня, когда мы открывали такое учреждение, да, и видела я, что в реальности людям будут здесь помогать, я хотела поблагодарить этих людей, хотела высказать им свое уважение и свою поддержку. И кроме того, мы сегодня городу Одессе выделили из государственного бюджета через субвенцию 2,5 миллиона гривен на развитие таких услуг в городе Одессе. Поэтому мы приветствуем все инициативы и за неравнодушие вот наша такая благодарность. П'ятого липня в селищі міського типу Сарата віруючі попрощалися з настоятелем Свято-Покровського храму протоієреєм Миколою Ратовським. Глибоке співчуття рідним, близьким і всім прихожанам храму, в якому старанно звершував своє пастирське служіння, спочили отець Микола, передав митрополит Одеський Змирівський Агафангел. З глибоким болем в серці сприйнята сумна звістка про передчасну кончину протоієрея Миколи Ратовського, сміливого борця за православну віру, чистоту православ'я і церковної єдності. Пішов в життя добрий пастир канонічної, благодатної Української православної церкви, який в складний, доленосний для неї час послідовно, принципово і безбоязно стояв на сторожі її єдності. Зазначив владика митрополит. З благословення високопреосвященнішого митрополита Агафангела, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Южницький Діодор звершив божественну літургію, під час якої підносилися молитви про новопредставленого протоієрея Миколая. За богослужінням з урахуванням карантинних вимог в безлічі молилися члени Свято-Покровської громади, які залишилися вірними канонічному православ'ю. Нагадаємо, 2 роки тому в Сараті за підтримки посадових осіб та за участі представників інших конфесій відбулося грубе втручання життєдіяльність церковної громади, в результаті чого колишній священик Української православної церкви перейшов в нову релігійну організацію Православна церква України, незаконними діями захопив будівлю Свято-Покровської церкви Сарати. Після цього громада Одеської єпархії під духовною опікою протоієрея Миколи Ратовського продовжила здійснювати приходську діяльність в маленькому, але затишному храмі. Вони називають наш храм сарай і так далі, но тут прибывает благодать Божья. Здесь прибывают люди, здесь прибывает живое общение. Общение между людьми, общение с Богом. И благодаря нашему владыке митрополиту, благодаря Божьей милости, мы имеем здесь, возможно, не шикарный храм, не такой большой, но мы имеем здесь храм, в котором люди обретают духовный покой, успокаиваются духом, умиротворяются телом и приходят действительно для того, чтобы помолиться. Одеською єпархією проєктом «Добро об'єднує» був оголошений збір коштів для дружини отця Миколая, матінки Ольги з дитиною, яка з діагнозом ковід також, як і покійний чоловік, потрапила в лікарню. Багато добрих людей надали підтримку, і ми вдячні всім, хто відгукнувся на заклик про допомогу. Все суєта сует.
За переказами слова самого царя Соломона, який досяг того, про що багато хто лише може мріяти і що лише може снитися. Суєта, прикрита діяльністю, оточує нас навколо, і на превеликий жаль часто проникає всередину нас. Поспішати, не поспішаючи, у нас далеко не завжди виходить, чому немає спокою ні у нас, як наслідок, ні у наших ближніх. Відомий французький математик і християнський філософ Блез Паскаль, що жив, здавалося би, в спокійному і неметушливому 17 столітті, також досвіду стверджував: хто не бачить суєти світу, той направді суєтливий сам. Щастя полягає тільки в спокої, а не в суєті. Як же нам, дорогі брати і сестри, трудитися без неробства, але при цьому зберігати внутрішній спокій, що не втягує активну зовнішню діяльність в свій внутрішній світ? Без розсудливості, молитви і допомоги Божої це воістину неможливо, а першим кроком на цьому розумному шляху буде смиренне усвідомлення того, що суєта не володіє кимось навколо мене, а вона заволоділа мною. Лише після цього можна потрохи почати очищати своє серце від цього непроханого гостя. До цього реального усвідомлення і визнання самому собі все це буде лише абстрактним філософським міркуванням. Будемо же ширими, дорогі брати і сестри, і постараємося здобути той спокій духу, про який сьогодні так багато говориться, але який дається лише від Бога при наших працях і щирому бажанні. На цьому сьогодні ми завершимо нашу програму. Нагадаємо, що в найближчі дні церква святкує 2 серпня в понеділок пам'ять пророка Іллі, в середу 4 серпня пам'ять мироносиці рівноапостольної Марії Магдалини, в четвер 5 серпня Почаївської ікони Божої Матері, в п'ятницю 6 серпня пам'ять благовірних князів Бориса і Гліба. Хор миротворців Одеської єпархії протягом липня здійснив концертний тур по містах нашої митрополії під назвою «Від хрещення до незалежності». Тур був присвячений 1033-й річниці хрещення Русі та 30-й річниці незалежності України. Закінчити випуск ми хочемо фрагментом концерту «Миротворці» в Білгород-Дністровському благочинні. А я з вами прощаюся. До зустрічі в новому випуску телевізійного єпархіального огляду. Да там далеко и очень давно жил премудрый опытный старец. Он всегда говорил и всегда он твердил: слава Богу за скорби, за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все. Все Господь нам дает для спасения души. Не ропщи, если будет и трудно, но смиряйся тогда и всегда говори: значит, Господу все так угодно. Слава Богу за все, слава Богу за все. Слава Богу за скорбь и за радость. Научись ты творить волю Божию всегда. Может быть, и мы будем гонимы, и с умой на плечах, со слезами в очах, и родными не будем любимы. А теперь вы. Когда будешь ты весел и сыт и здоров, и друзей заимеешь ты много, но внимателен будь, и тогда не забудь благодарить милосердного Бога.